Упродовж трьох днів у Марійському духовному центрі шукатимуть духовні істини юні філософи, учасники першого в Україні турніру з релігієзнавства. На відкритті інтелектуальних поєдинків була наша знімальна група. 13 команд об'єднають Україну. Впевнені організатори і учасники першого всеукраїнського турніру юних філософів і релігієзнавців. На інтелектуальні поєдинки приїхали школярі з Полтави, Миколаївщини, Харкова, з Івано-Франківської області, з Черкас, Житомирщини і з Волинського краю. Готувались старанно, досить довго, посилались на різні джерела. Звичайно, ми дуже хотіли б прийняти участь, так як для нас це нове. И взагалі це дуже цікаво. Будет сложно бороться с такими умными детьми, которые тоже приехали с нами бороться. Мы очень рады, что мы сюда приехали. Мы благодарны, что нас так тепло и хорошо приняли. И на самом деле мы надеемся на то, что все останутся довольны игрой и все будет хорошо. Чтобы здобути першість у такому подібному конкурсі, що необхідно насамперед? Бути лідером. Бути оригінальним. Мати певні духовні якості в собі. Для цього вони і створюються, для того, щоб об'єднати нас, для того, щоб ми знаходили нових друзів і ділилися своїми знаннями, враженнями. Учасники турніру уже встигли потоваришувати. Вони впевнені, що такі проекти об'єднують Україну. Я думаю, що Україну може об'єднати саме такий проект, який має в своїй основі Бога. Тільки на основі Бога, любові, взаємопрощення, любові такої взаємної, ми можемо збудувати сильну Україну. Бо якщо дивитися на такі проекти менші, то вони не мають такої сили. А якщо ми в такому форматі церковному і на рівні держави, то я думаю, що вони безперечно мають великий успіх. Їх треба таких побільше. У програмі турніру – інтелектуальні поєдинки на знання з християнської етики та філософії, майстер-класи, ігри, екскурсії. Три дні матимуть школярі на знайомство один з одним і показові виступи. На меті такого проєкту, по-перше, відродити національні і духовні цінності. Це дуже важливо, діти під час підготовки до турніру, шукаючи відповіді на питання, дізналися дуже багато нового. Хоч у нас в гімназії викладається християнська етика, але в основному для дітей середнього віку. А старші діти якось осторонь цього процесу. От, звичайно, відродження духовності і об'єднання України. Тут є команди з усіх частин України. Я думаю, що все-таки важливо навіть те, що у такий трудний час для України зібралися молодь і вчителі з різних куточків. І тут разом ми помолимося за мир, спокій, за незалежність, соборність нашої держави. І це вже принесе певний результат. Участь у турнірі кожному юному філософу обійшлася у 350 гривень. Значну частину витрат компенсувала греко-католицька церква. Для прикладу, участь у турнірі з правознавства вартувала школярам 1000 гривень. Організатори впевнені, що такий освітянський проєкт матиме життя надалі. І наступного року, можливо, знову у Зарваниці зберуться юні релігієзнавці. Ми дуже сподіваємося, що цей турнір буде продовжуватись. І, можливо, на наступний рік захочуть, щоб цей турнір проходив, можливо, в Полтавській області, можливо, в Київській області. Тобто Міністерство освіти, і ми абсолютно відкриті до того.